Отже, цей день настав. Ми в Нідерландах. Маленька країна, яка зуміла втиснути 17 мільйонів людей, тисячі кілометрів каналів і цілі міста нижче рівня моря. І зробити це комфортно для життя. Протягом століть Нідерланди воювали з морем. І не просто воювали, вони перемогли. Бо все, що ми бачимо сьогодні, це не подарунок природи, це витвір людини, побудований на впертості, технологіях і мистецтві домовлятися. Але ця історія не лише про дамби, вітряки і тюльпани, хоча і без них не обійдеться. Це історія про те, як клаптик землі став глобальним брендом, про країну, яка навчилася жити в гармонії з природою і з людьми. У цьому випуску ми дізнаємося, чому голландці – найвищі люди у світі, як велосипеди перетворилися на головний транспорт країни, чому їхні міста ніби плавають у воді і як ця невелика нація примудрилася стати другим у світі експортером продуктів харчування, практично без сільськогосподарських земель. Почнемо з тесту, щоб зрозуміти, наскільки ви в темі. Яка столиця Нідерландів? Амстердам формально так, але це тільки офіційно, бо уряд, король і більшість інституцій сидять у Гаазі. Тож столиця в нас як в анекдоті, ніби є, але всі справи вирішуються в іншому місці. Але давайте по черзі. Чому всі так пруться до Нідерландів? Красиві канали? Так, тюльпани, безперечно, вітряки, велосипеди, сир, свобода, архітектура – все вірно. Але за фактом найцікавіше тут навіть не це. Нідерланди – це країна, яка вирішила не чекати милості від природи, а просто сама собі її зробила. 17 мільйонів людей живуть нижче рівня моря. І замість «ой, затопить» тут кажуть «а давайте ще пару гектарів у води відберемо». І вони це зробили. Створили цілий регіон Флеволанд. Погляньте на карту. Це шмат землі, який просто не існував. Вони осушили море, пробудували дамби, канали, насосні станції. І тепер там живуть люди. Ростуть квіти і навіть трамвай ходить. І все це на дні колишньої затоки. Ще одна фішка – це велосипеди. Так, це Нідерланди, а конкретно центр Амстердама. І якщо ви тут вперше, то вас чекає маленький культурний шок. Бо найпопулярніший транспорт тут – це не метро, не самокат, не навіть машина. Це велосипед. Причому не один, а їх тут мільйони. Реально. Ось вам цікавий факт. У місті зареєстровано понад 800 тисяч велосипедів, а населення трохи менше. Тобто велосипедів більше, ніж людей. Це ж як так? Тут є навіть двоповерхові парковки виключно для велосипедів. Але й це ще не все. Є навіть спеціальні світлофори для велосипедистів. А в години пік у поїздах окремі вагони для двоколісних. Просто, щоб ви розуміли масштаб. Це, по суті, як торговий центр, але замість людей – велосипеди. І всі дуже серйозно ставляться до свого байку. У когось з кошиком, у когось з 2 дитячими сидіннями. А ще є отака вантажна штука спереду, як мінібус, тільки педальний. Мабуть, всі ми знаємо, що Амстердам – це одне з найзручніших міст для велосипедистів. Уявіть собі, тобто є метро, автобуси, авто, трамваї, але близько 38% всіх поїздок в місті здійснюється саме на велосипеді. Рух тут як у мурашнику, але якщо ти пішохід і забув, що стоїш на велодоріжці – сорі. Тобі або подзвонять, або зауваження кинуть, або просто об'їдуть, але з таким виразом обличчя, що ти сам захочеш провалитись. До речі, замок на велосипед тут важливіший, ніж сам велосипед, бо крадуть. Усі про це знають. Ну, а ще тут велосипеди часто переходять з рук в руки. Тобто, я про крадіжки. Це приблизно 30 тисяч велосипедів на рік, або ж 1 на 18 хвилин. Крейзі. Але навіть попри це всі продовжують купувати. І це, схоже, така місцева гра. Купив, вкрав, купив знову. Хтось навіть каже, що якщо ти прожив в Амстердамі хоча б рік, і в тебе не вкрали велосипед, то ти або брешеш, або сам крадеш. До речі, ми теж намагалися влитися в цю культуру. Та щось не розібрались з місцями для оренди. Але, чесно кажучи, це кайф. І це точно варто спробувати. Дуже круто, що місто велосипедно-пішохідне. За рахунок цього немає ось цього тиску великого міста, просто всі ходять і крутять педалі. Реально кайф.
Кожного разу, коли приїжджаєш у нове місто чи країну, мимоволі починаєш порівнювати. Тут, як в Іспанії, але з італійським настроєм, а ось це нагадує вулички Лісабона, але з німецькою точністю. За кілька років ми встигли побачити десятки країн. Дивишся на мапу, і спогади йдуть один за одним. О, це ж той самий світанок над озером у Швейцарії. А це неймовірні скелі в Греції. А ось тут та сама неаполітанська піца, смачніше якої ми з того часу так і не смакували. Це дерев'яна мапа від Enjoy the Wood. Насправді дуже давно хотіла мати таку мапу. Це була прям от наша мрія. І коли вона прийшла, то дуже довго радилися і думали все ж, куди її встановити. І от зупинилися тут, понад диваном, тому що тут ми проводимо найбільше часу. Так, і, чесно кажучи, спершу це була просто як ціль встановити мапу, щоб там відмічати, і оце все. Але коли встановили, воно настільки виглядає, так прикольно. Мало того, що стильно, так і ще воно якось більш надихає. Мапу можна замовити в кількох дизайнах на сайті Enjoy the Wood. Не забувай зберігати моменти. І ось у чому прикол. Це не про екстрим чи про спорт. Це про стиль життя. Тут усе з велосипедом. В садок – велосипед, на побачення – теж велосипед. Навіть влаштуватись на роботу можна з питанням «А скільки хвилин на велику?». Уявіть собі Нідерланди 1970-ті. І ось що було. Машини, багато машин. Місто задихається буквально. Авто стає дедалі більше, люди їздять, тиснуть, сигналять і все наче як сучасність. Але тут починається реальна жесть. Від машин починають гинути діти. Масово. Люди виходять на вулиці з плакатами «Зупиніть вбивство дітей». Це вже не про затори, це трагедія. А потім 1973 рік. Починається світова нафтова криза, країни Близького Сходу перекривають нафту для Європи, ціни летять у космос. І що ви думаєте? В Нідерландах вирішують: окей, неділя без машин. Реально, автомобільна неділя і місто порожнє. Люди в шоці, але раптом люди знову згадують, що в них є велосипеди. Просто сідають і їдуть. Без бензину, без шуму, без заторів. І тут влада така: а давайте зробимо це не один раз, а завжди. І понеслась. Починають будувати велодоріжки, виділяти смуги, змінювати закони. І все через кризу. Через проблему, яка могла б знищити, а натомість зробила революцію. І що маємо сьогодні? Нідерланди – країна, де велосипед – це норма. Це не екологічно чи модно, це зручно, швидко і круто. І все це завдяки нафтовій кризі і батькам, які просто хотіли, щоб їхні діти дійшли до школи живими. І от після всього цього у вас виникає питання, як їм це все вдалося? Чому в країні, яка змогла постійно воювати з природою, вийшло побудувати одне із найкомфортніших для життя середовищ? Нідерланди – це така собі Північна Європа, але не зовсім. Формально Захід, географічно поруч із Бельгією та Німеччиною. А якщо глянути на карту, то Британія звідси просто за кілька хвиль через море. І саме це відчувається у всьому – у менталітеті, у транспорті і навіть у мові. Англійською тут говорять майже всі. Причому не якось там «my name is John», а на рівні, що іноді здається, ти випадково приземлився десь у Шотландії. От і маєш результат, що приблизно 90% нідерландців вільно говорять англійською, а це, до речі, перше місце в Європі. І поки їхали, мені в очі відразу кинулося дві речі. По-перше, Нідерланди точно переборщили з ідеальністю. Все якесь надто вилизане. Будинки рівненькі, газони під лінієчку, навіть дорожня розмітка виглядає, ніби її оновлюють щотижня. А по-друге, велосипеди. Їх не просто багато, вони як інтерфейс цього світу. Ти без них, як без курсора. Але про це ще поговоримо. А зараз трохи про логістику. Ми прилетіли до Ейндховена, невеликого міста на півдні Нідерландів, яке часто обирають не через туристичну привабливість, а через ціну на авіаквитки. І справді, квитки сюди коштували значно менше, ніж до Амстердама, і іноді різниця доходить до 100 євро. І вже прямо на вході з аеропорту нас зустрічає високий рівень життя нідерландців.
Купили ми, значить, перші квитки і переконалися, що транспорт тут реально не дешевий. Ага, перший квиток і вже відчуваєш, економ-клас був тільки в літаку. Коротше кажучи, громадський транспорт – це окремий рівень цивілізації. Тому так, без автомобіля тут можна, та забігаючи наперед скажу, що на транспорт ми витратили майже половину бюджету поїздки. Тож це треба закладати. Система тут працює як швейцарський годинник. От серйозно, запізнення на 2 хвилини тут уже вважається приводом для вибачення. Але й головне, усе підключено до єдиного застосунку. У тебе одна карта і вона працює всюди. В поїзді, метро, автобусі, трамваї, навіть на паромі. Я така, ну не може бути, пробую, працює. А ще каже, що переправа на інший берег абсолютно безкоштовна, тож ідемо це і перевіримо. Так, у них безкоштовні пароми через річку. Просто заходиш і їдеш. Ні QR-коду, ні перевірки. Просто довіра. І ми стоїмо на цьому паромі, навколо велосипеди, собаки, офісні костюми, бабусі з базару і все це в одному човні. І якщо звичайний громадський транспорт по типу тролейбуса, трамвая, метро не викликають у мене якогось особливого вау, то тут однозначно лайк. До речі, вся центральна частина Амстердама – це штучно створена суша. Її просто взяли, забрали у води ще в 17 столітті. Канали тут були ще задовго до соцмереж. Понад 100 кілометрів водних шляхів, більше ніж 160 каналів і майже 1300 мостів. Щоб ви розуміли, це як 3 Венеції, тільки ще У щільніше. Нідерландах приблизно 20 тисяч мостів. Це плюс-мінус так само, як у Данії, Бельгії і Швейцарії докупи взятих. Тобто країна, яка по розміру як Київська область, перебудувалася так, що тепер, здається, мости навіть між кімнатами вдома. Ось як, наприклад, тут. І що найцікавіше, це не просто туристична атракція, як може спершу здатися. Люди реально живуть у човнах, плавають на роботу, а вечорами збираються з друзями просто посеред каналу на вечерю з вином. Тут вода – це як дороги, тільки без заторів і трохи романтичніше. Хоча про затори я трохи перебільшую. Буває, що трафік на воді теж щільненький, особливо на вихідних, коли всі вирішують покататися на човниках. До речі, майже в кожного амстердамця є або власний човен, або друг із човном, ну або хоча б мрія про човен. Амстердамські канали – це така собі система навігації, створена ще в 17 столітті. І це не просто, щоб катати туристів. У той час місто активно розросталося, і треба було якось перевозити товари. А зараз товари переважно вже не возять, хіба що ящик з пивом до найближчого бару. Бо куди ж без цього? І якщо вже опинилися в Амстердамі, дуже рекомендую орендувати човен хоча б на годинку або ж взяти екскурсію на човнику. Відчуття зовсім інші. Місто з води виглядає інакше, затишніше. Можна навіть побачити щось несподіване, як, наприклад, плавучий будинок з власним садком або вечірку просто на причалі. І що ще круто, тут уздовж каналів постійно паркуються тисячі велосипедів. І ця картина просто виносить мозок. В Амстердамі велосипеди кругом і навіть у каналах. Щороку виловлюють із каналів Амстердама від 12 до 15 тисяч велосипедів. І ось сьогоднішній улов. Знаєте, кажуть, що враження не купиш за гроші. Ну, не зовсім так. Бо вже від 99 євро можна купити собі світанок десь у Відні, відвідати Париж чи Доломітові Альпи. І неважливо, скільки вам років і який у вас лайфстайл. Людина молода, поки подорожує. Ось як моя мама місяць тому вперше була в Італії, а саме на озері Комо та його околицях. І якщо хочеться перезавантажитися, закрити ті всі робочі чати і обговорення, то ось вам варіант – Євротріпс. Вони вже все придумали за вас. Куди поїхати, що подивитись, де переночувати і організують це все вигідніше, ніж робити це самому. Вам треба тільки зібрати речі і обрати напрямок. А там, повірте, є з чого обирати. А ще маємо промокод ось тут на екрані, попутні 20, він дає 20 євро знижки на будь-який тур. От прям дійсно будь-який. Я б поїхала і без знижки, але якщо вже дають, то гріх відмовлятися. Євротріпс каже, що для подорожей немає вікових обмежень, а всі напрямки можна переглянути на сайті Eurotrips.ua. Коротше, канали Амстердама – це зовсім інший рівень міської культури. Якщо є місце, де можна кайфувати і на воді, і на суші, то це саме тут.
Амстердам, звісно, місто супертуристичне, от прям капець туристичне. У центрі часом здається, що місцеві тут взагалі не живуть, а тільки туристи. Туристи і ще трохи туристів. Іноді їх тут настільки багато, що виникає враження, якщо десь у світі і залишилися люди, які ще не були в Амстердамі, то це лише питання часу, або авіаквитків. А ще тут буває така ситуація, коли навіть у туристичних магазинах працюють інші туристи, бо місцевих просто не вистачає на всіх. А ще перші пару днів в Нідерландах ми просто ходили з відкритим ротом, бо тут усі навколо ніби з баскетбольної збірної. От і маємо країну, де середній зріст чоловіків 1,84 м, а жінок приблизно 1,70 м. Це вам не жарти, це найвищий народ у світі. І знаєш, з такою статистикою я почав сумніватися, чи це я низький. І щоб ще поглянути на архітектуру, для цього найкраще підійде Амстердам. І якщо бути зовсім точним, район Йордан. Та ти що? Ось вона, величезна перевага приїжджати весною. Все місто цвіте, і це ще навіть не про тюльпани. Просто вау місце. Це прямо такий олдовий Амстердам у всій красі. Вузькі вулиці, канали, деякі будинки стоять, як здається, буквально на чесному слові і молитві. До речі, цей район один із небагатьох у центрі, де живуть не лише туристи і експати, а і місцеві. Тому він виглядає не тільки як фон для сторіс, а як реальне справжнє життя. Без надмірного пафосу, але з душею. Раніше цей райончик був зовсім іншим. Уявіть собі, жили тут переважно ремісники, портові робітники, коротше, звичайні робочі. Канали тут будували не для краси і не для туристів, а чисто для роботи. Кораблі, баржі, товари туди-сюди. Але зараз це місце стало ультратрендовим, хоча й досі зберігає старий вайб. А ви знаєте, для чого ось ці от фасади зробили такими під нахилом? Це не випадковість, це зробили спеціально, щоб піднімати меблі на верхні поверхи. Бо сходи в таких будинках вузькі настільки, що іноді самому прийти складно, не те що тягнути диван. І так тут уже сотні років все це працює, практично без змін. І кажуть, що цей район найромантичніший в Амстердамі. І мені, чесно кажучи, дуже складно це заперечувати. І, як і 100 років тому, він просто крутий, яскравий і неймовірно атмосферний. Отже, Амстердам – місто, яке голландці буквально намалювали на карті. Бо замість природного ландшафту тут спершу було болото. І от уяви, ти стоїш на вулиці, під ногами камінь, бруківка, канал. А під усім цим дерев'яні палі, які втримують усе це диво. Вони ховаються на десятки метрів униз, туди, де починається щось схоже на твердий ґрунт. І так під кожним будинком. А ще тут люблять свободу. І мова не лише про кав'ярні зі специфічними ароматами, усе починається з ментальності. Ти можеш виглядати як хочеш, жити як хочеш, любити кого хочеш. І ніхто тебе не чіпатиме, бо головне правило – не заважати іншим. До речі, про вигляд. Вулиці – це мікс старих будинків на полях і сучасної архітектури, яка не ламає атмосферу. А ще ширина фасаду багатьох будинків не дизайнерська забаганка, а податкова стратегія. Цікаво, що усі ці вузькі фасади – це не тільки естетика, а й економіка. Тому що в 17 столітті платили податок за ширину фасаду. Тому будували вузько, але вгору. І от ти стоїш, дивишся на ці казкові будиночки вздовж каналів, думаєш, ну яка ж краса. А потім розумієш, що ця краса народилася з жорсткої податкової реальності. Хочеш заощадити – будь ласка. Фасад вузький, будинок іде вгору і так по всьому місту. Ще одна цікава деталь, що у багатьох старих будинків фасади такі криві, що, здається, вони от-от зійдуться посеред вулиць. Але вони стоять уже кілька століть і ще простоять. І головне у цьому всьому немає пафосу, це архітектура для життя. І саме тому Амстердам виглядає так затишно і справжньо. Радо не помітити, що Амстердам дуже зелене місто, навіть в старих районах. Як то зазвичай буває, що ось це стара частина міста, вона так проєктувалася, тому зелені немає. Хоча по факту, якщо дуже захотіти, то можна ось так от понад самим фасадом насадити дерев і дуже круто. І справа не тільки у парках, хоча їх тут теж більш ніж достатньо. Наприклад, Вонделпарк.
майже 50 гектарів чистого відпочинку в самому центрі міста. Але найцікавіше інше – 90% жителів живуть на відстані 10 хвилин пішки від якоїсь зеленої зони. 10 хвилин! У тебе поганий день, ти просто виходиш і через пару кварталів уже сидиш під деревом, слухаєш качок і забуваєш, що в тебе дедлайн. Але навіть якщо не йдеш, зелень сама приходить до тебе. Дерева вздовж каналів, кущі біля дверей, квіти на кожному підвіконні. У когось помідори ростуть прямо на балконі. І найкумедніше – дерев у місті більше, ніж людей. От реально, понад 500 000 дерев на місто. Нідерландська їжа – це взагалі окрема історія. Що ми взяли? Тут є трошки нідерландської кухні, а трошки просто того, що вони люблять їсти. Як от, наприклад, сендвічі з ковбасками, сирочком і всяким таким. Крім цього, є тости з сиром, вони це дуже люблять, і це щось на рівні національної їжі. А що точно національна їжа – це м'ясні кульки із гірчицею. І зараз засмакуємо. Ого, капець вони хрусткі. Їх, мабуть, я не знаю, руками. Вау! Дуже хрустка скоринка, а всередині сир. Ну, а ще у нас тут є нідерландська класика. Це такий ось тост з плавленим сиром і такий от гарно засмажений. Виглядає він, дуже апетитно, дуже калорійно, як і все інше. Тож, будемо його пробувати, мабуть, з кетчупом. В цілому, гарний перекус, але б його ще з пивом, то було б, я думаю, взагалі на всі 100. Їдемо далі. Строп-вафлі. Це просто вафля з карамеллю, але тут вона продається гарячою прямо з вуличних лотків. Отже, що ми взяли? Ми взяли саму справжню нідерландську вафлю. Її особливість в тому, що це не просто вафля, а вона всередині з карамеллю. Її ось так от притискають. Коштує недорого, євро 2-3 за штуку, але смачно так, що ти можеш їх просто десятками їсти. От серйозно, добре, що ми тут були недовго. Ну і коли строп-вафель виявляється замало, тут є ще пончики Олі Болен. Теж жирні і калорійні, але голландці просто фанати такого. Ми, звісно, могли б і далі експериментувати з нідерландськими делікатесами, але вирішили піти по класиці і взяли піцу. Зазвичай нідерландська кухня не є такою популярною, тому вони просто беруть і запозичують страви інших країн. Так от, у нас сьогодні піца, маргарита і ще одна піца, але акцент на маргариті, тому що минула подорож у нас була до Італії, і там в Неаполі ми пробували прям дуже смачну піцу маргариту, і зараз спробую, чи вона тут хоча б трошки наближена до цього всього. Піца – це завжди безпрограшний варіант. Ну і в Нідерландах, до речі, піцу теж вміють робити. Це вам не якийсь туристичний фастфуд. А ще сир. Ну, ясно ж, Голландія – це ж країна сирів. На кожному ринку купа лавок з сиром. І він тут не просто їжа, це якийсь культ. Я би сказала, гауда класична. Дуже смачно. Ярослав? Ну, а мені дали, схоже, інший сир, і це мені більше нагадує пармезан. Можливо, це і був пармезан. Ну, реально, я не знаю, смак молока. Тобто, прям чудово. Сир тут продають як коштовності. Вибір такий, що просто виніс мозку. Гауда, едам, лейденський сир. Назви такі, ніби це якась місцева шляхта. Але ціни – капець. Краще ми б і не дивились. Ну а після сирів, вафель і тюльпанів логічно було перейти до чогось красивого. Але ми поговоримо про сміття. Точніше про те, чого тут найменше – харчових відходів. І на першому місці, звісно, Нідерланди. І це трохи дивно, бо країна з хронічною любов'ю до картоплі фрі і майонезу раптом виявилася чемпіоном із боротьби з їжею в смітнику. Як так? А все просто. Тут їжу не викидають, бо вміють рахувати. У супермаркетах алгоритми, які знають твій апетит краще за самого тебе. У кафе меню, яке адаптується до залишків. А вдома холодильник із додатком, який каже «з'їж брокколі, бо завтра ріп». Є ще одна штука, яка прям впадає в очі. Здається, всі якось домовилися жити без понтів.
Але всі їздять на велосипедах і не носяться з думкою, а чи вистачить до зарплати. Бо вартість життя тут, звісно, не копійки, але й зарплати не з цієї опери, де треба економити на соусі до пасти. Та все ж, якщо ти не місцевий, ціни стають відчутні. Як от, наприклад, готель в Роттердамі за 220 євро за ніч. Ну, як готель? Хостел з сумнівними зручностями. А отак виглядає бюджетне житло в Роттердамі. Ну, взагалі, як бюджетне? Коштує 200 євро, але це реально найдешевше, що тут було. Так от, це в нас такі невеликі кімнатки, комірчини, які розділені в 2 поверхи, тобто є нормальний готельний номер, який розділений по вертикалі. Таким чином, верхня половина – це одна кімната, нижня – друга. Зараз побачимо, як це виглядає. У нас номер 217, шукаємо. Офіційно це найменші апартаменти, в яких я була. О, ну як апартаменти, готельний номер. Заходьте, не соромтесь. І якщо ти думав, що в Європі високі податки, ну так от, Нідерланди – це прямо еталон. Тут найвища ставка податку на дохід – 49,5%. І це якщо твоя зарплата вище 75 тисяч євро, то майже половину державі. Але, як не дивно, це працює. Бо коли ти платиш багато і отримаєш багато, освіти, дорога, медицина – усе функціонує. А ще усе прозоро. Місцеві жартують, тут держава як твій бухгалтер. Не краде, а рахує краще за тебе. А ще з першого погляду ця країна може здатись просто компактною, зеленою і дуже велосипедною. Але це не вся історія. Бо якщо подивитись трохи глибше, то це не просто країна, це бренд. Глобальний, масштабний, майже як корпорація. І знаєте, що найцікавіше? Вони це зробили спеціально. Philips народжений у Ендховені. Спочатку просто лампочки, а потім цілі інноваційні хаби. Shell – нафтовий гігант. Та й це ще не все. Made in Holland – це вже давно не просто географія. Це репутація. Розумні міста, крута освіта, дизайн, технології – вони цілеспрямовано будували імідж країни, як інноваційного центру Європи. І як результат, тепер Нідерланди впізнають не лише по тюльпанах і вітряках, а й як і місце, де створюють майбутнє – у маленькій країні з великим впливом. А зараз переміщуємось до ще однієї локації, без якої розповідь про Нідерланди була б неповною. Ну і тримайте ще одне місце, куди ми потрапили в Амстердамі. Точніше, припливли. Це, звісно ж, його легендарні плавучі будинки. І от тут реально треба зупинитися і подивитися уважніше. Бо з першого погляду, ну, будинок і будинок, тільки замість подвір'я – канал. Коротше, тут живе 150 людей у 30 будинках, парканів немає, ну бо навіщо, вулиць теж немає, замість них понтони, краса. Але насправді це цілий світ і, здається, єдиний у своєму роді. І такі ось у них тераси, або скоріше навіть подвір'я, от просто на воді спустився і все. Газон, травичка, сидиш, дивишся. Казково. Уявіть собі, ви прокидаєтесь вранці, виглядаєте у вікно, а там не сусід з мангалом, а лебеді, човни і вода просто під носом. А ось нам випала нагода поспілкуватися з місцевими мешканцями. Скажіть, будь ласка, як вам тут проживається? Клас! Він пішов до рук. Чудово, він взагалі не проти. Ці будиночки з'явилися ще після Другої світової. Тоді не вистачало житла, і голландці зробили те, що вміють найкраще. Взяли воду і перетворили її на простір для життя. Усі будинки тут енергонезалежні, на дахах встановлені сонячні батареї, разом на квартал це понад 500 квадратних метрів панелей, і залишки енергії мешканці спокійно обмінюються між собою по смарт-суперсистемі. Клас! І на диво нам вдалося подружитися з нідерландським котиком, дуже дружелюбний, муркає зараз. Він ловить всяких комарів, сидить, гріє мене, я його. Все. Можеш, Ярослав, їхати додому. Зараз таких плавучих будинків в Амстердамі більше, ніж 2,5 тисячі. І це не якісь там старі баржі, а нормальні сучасні будинки з газом, електрикою, інтернетом і навіть домашніми котами, які тепер практично вміють плавати.
Іронія в тому, що найтехнологічніші будинки виглядають максимально просто. От просто дерево, скло, світло, багато світла, ще більше повітря. Здавалося б, схоже на якісь супердорогі бутік-готелі, але ні, це просто будинки, просто на воді. І є навіть музей пливучого дому, просто щоб туристи не плутались і не дзвонили в дзвінок до справжніх людей. І, до речі, це один із найінстаграмніших форматів житла у місті. Тільки уявіть, сидиш ти на терасі, п'єш каву, а поруч проходить туристичний човен і 20 людей одночасно фоткають твоє вікно. А ще місцеві кажуть, що жити на воді – це не про показуху, а про свідомість, тому що кожне рішення тут зроблено на користь природи, а не всупереч. Коштує таке життя, до речі, чимало. Ціна хорошого плавучого будинку – це як квартира в центрі Амстердама. А ще треба мати дозвіл від міста і платити щорічну оренду за воду. А ви як, жили б в такому? Бо мені, наприклад, дуже подобається. Отже, день в Роттердамі ми починаємо з сніданку. Але і приємні речі – це як ось такий сніданок. Ага, навіть був включений у вартість. І так, це був круасан і кава. І все. Але поки ми допивали свою кавусю, щось почало відбуватись. Через скло кав'ярні натовп бігунів. Серйозно, ціле море людей у спортивках. До речі, для подорожей ми завжди обираємо зручний та стильний одяг, і це став. А для вас маємо промокод на знижку, він є в застосунку, на сайті і в офлайн-магазинах. Вранці місто виглядає якимось максимально постановочним. Дороги без авто, купа людей бігають, їздять на велосипедах, а потім ми зрозуміли, що це просто забіг. Коротше, все місто біжить. І не в переносному сенсі, а буквально. Натовпи людей у спортивках, перекриті дороги, волонтери, огорожі, навіть поліція з усмішкою. Таке відчуття, що реально півміста біжить, а інша половина спостерігає і вболіває. Спершу здається, що ми випадково потрапили у зйомку нового фільму про апокаліпсис, де всі рятуються від невидимої загрози. Але ні, це не Голлівуд, це Роттердам-марафон, один із наймасштабніших марафонів Європи. Щоб ви розуміли масштаб – 17 тисяч учасників, майже 1 мільйон глядачів, більше ніж 40 кілометрів бігової ейфорії по місту. І тут усе як у кіно. Що тут така атмосфера, що ось самому хочеться взяти і побігти. Всі кричать, радіють, прям взагалі класно. Камери, прапори, коментатори з мегафонами, вболівальники, які тут стоять з табличками на кшталт. «Ти зробиш це, Франк!» або «Ти біжиш швидше, ніж трамвай, круто!» А Франк, до речі, реально біжить швидше, ніж місцевий трамвай. Я перевіряла. І це не просто спортивна подія, це подія, яка буквально змінює місто. Роттердам у день марафону – це інший Роттердам. Без машин, без поспіху, з усмішками і з дуже-дуже великою кількістю гелів для бігунів. Навіть ті, хто не бігає, біжать. За кавою, за круасаном, за місцем біля бар'єру, щоб зловити погляд друга, який пробігає 35-й кілометр і сумнівається у всьому вже на світі. І знаєте, що вражає найбільше? Не масштаб, не організація, а відчуття єдності, коли ціле місто перетворюється на трасу, коли незнайомі люди стають групою підтримки, і коли ти, сидячи з кавою на тротуарі, раптом ловиш себе на думці, може наступного року теж спробувати. А тепер забудьте все, що ви знали про ферми, тому що Роттердам вирішив, якщо землі мало, чому б не поставити корів просто на воду. Ну, не в тому сенсі, якому ви собі уявили. Без жартів, плавуча ферма.
Це реальна платформа на воді з коровами, роботами і навіть сонячними батареями на даху. Всередині 40 курів породи Монбельярд, які, за словами власників, приносять близько 800 літрів молока. Тобто це приблизно 20 літрів на кожну корівку. Годують їх не просто травою, а спеціальним кормом із залишків овочів, фруктів та зерна, що не продали в супермаркетах. Роботи доять корів і збирають молоко, яке тут же пакують у пляшки, все прямо на місці. На фермі використовуються роботизовані доїльні системи, які самі визначають, коли корова готова до доїння. Є навіть автоматичний прибиральник гною. Ферма повністю автономна, використовує дощову воду, генерує власну енергію і майже не створює відходів. Але я, як людина, яка народилася і виросла в селі, маю деякі сумніви, що ось цього маленького клаптика землі реально достатньо для випасання аж 40 корів. Коротше, нам не вдалося потрапити до самих корів, але тут проводять екскурсії. І раджу перевіряти графік перед відвідуванням. До речі, Нідерланди є другим виробником сільськогосподарської продукції. Тобто, по факту, країна, яка менша за Черкаську область, кормить пів Європи. До речі, геть забули розповісти про Роттердам. І це друге за розміром місто Нідерландів, після Амстердама і найбільший порт Європи. Так, не в Італії, не в Іспанії, а саме тут. Щороку Роттердамський порт перевалює понад 460 мільйонів тонн вантажу. Це якби весь світ вирішив зробити онлайн-шопінг і все доставили сюди. Щоб ви розуміли масштаб, площа цього порту більша, ніж площа деяких столиць, а довжина понад 40 кілометрів. Це як порт, який почався в місті і закінчився в іншій країні. Виходить, що з однієї сторони історичний район з затишними вуличками та типовими нідерландськими каналами, а з іншої сторони сучасне місто. Але найцікавіше не в розмірах, а в тому, як Роттердам виглядає. Бо в якийсь момент тут просто вирішили, а чому б не побудувати місто, яке не схоже на всі інші нідерландські міста. А ще з цікавого, тут є набережна і міст Аразма. Місцеві його називають Де Зван або просто Лебідь. І ні, справа не тільки в його білому кольорі чи грації, просто весь цей 800-метровий сталевий гігант виглядає як справжній велетенський лебідь. Але найефектніше тут навіть не архітектура, а те, що нам пощастило застати, як міст буквально розсувається навпіл, щоб пропустити кораблі. Повірте, коли посеред річки 800 метрів сталі починають повільно здійматися в небо, ти ніби дивишся на епізод із Трансформерів. Видовище просто космос. І от замість черепичних дахів – кубічні будинки, які стоять під кутом 45 градусів. Замість каналів з човниками – хмарочоси з вигнутим склом і футуристичними фасадами. Та все ж тут є певна історична частина і називається вона Дельфсгавен. Тож переміщуємось туди. Район, про який навіть самі нідерландці кажуть, що він занадто нідерландський, аби бути справжнім. Взагалі, гарненько тут, але, чесно кажучи, як на мене, трошки не вистачає життя. Людей практично немає, дуже рідко хтось проїжджає на велосипеді, десь там чоловіки сидять на яхті, але якось надто тихо, як для великого міста. Неділя. Це не Амстердам з його нескінченними натовпами туристів. Тут немає ділових центрів, немає нескінченних мостів чи експериментів з архітектурою. Є лише канали, дерев'яні шлюпки, цегла, вітряк і тиша. Ще така головна риса цього району – це ось ці канали, вони дуже схожі на амстердамські. А ще це історичне місце з сюжетом. Саме звідси в 1620 році вирушили у свою міфічну подорож пілігрими, які пізніше заснували колонію Плімут в Америці. Так, о той день подяки зі смаженою індичкою, клоновим сиропом і дискомфортною тишею за столом почався з невеличкої гавані в Роттердамі. Але про це тут нагадує лише скромна дошка на церкві, бо місцеві більше цінують не історію, а атмосферу, і вона тут неймовірна. Ну і на відміну від амстердамського водного транспорту, тут це не для туристів, а для життя, в прямому сенсі. Тут живуть люди.
Уявіть, вузька бруківка, човен пришвартований біля будинку, у вікні велосипед, а на ганку кішка, яка, здається, керує всім цим районом. І ніхто нікуди не поспішає, бо це не туристична локація в стилі «сюди всі їдуть за лайками», а той самий спокійний Роттердам. І якщо пощастить, ви знайдете крихітну кав'ярню з видом на воду. Отже, райончик виявився дуже миленьким, дуже затишним. Ми ще знайшли таку от кав'ярню. Зараз будемо смакувати капучино із круасаном, щоб, так би мовити, закріпити ці враження. Але все ж ми маємо ще одне місце, де Нідерланди розкриваються наповну, тож рухаємось назад в сторону Амстердама. Коротше, мені стало дуже цікаво, скільки ж насправді платять місцеві, тому що реально транспорт тут дуже дорогий, а виявляється, що у них це все набагато легше. Вони можуть заплатити, наприклад, 8 євро, і весь транспорт в непікові години їм буде коштувати на 40% дешевше. Або ж вони можуть заплатити 35 євро і повністю на вихідні їздити транспортом, як міським, так і міжміським, повністю безкоштовно. І ще також є третій і четвертий тариф, який коштує 130 і 350 євро. І їхня різниця в тому, що обидва дають безлімітні поїздки, але якщо перший дає в непікові години, то наступний дає повністю безлім в будь-який день і в будь-який час. Нідерланди – це не тільки Амстердам і Роттердам, тому приїхали познімати щось дуже і дуже нідерландське. Так, саме тут зупиняються автобуси з туристами, які думають, що подивилися всі Нідерланди за 1 годину. Вітряки, дерев'яні будиночки, канали, ніби декорації до історичного фільму. Але прикол у тому, що все це справжнє. Дуже красиво, у мене асоціації з нашими карпатськими колибами. Бо Занзес Ханс – це не просто село. Це справжнісінький музей під відкритим небом. Як правило, такі музеї значно цікавіші за класичні, і цей теж не виняток. Де зібрані старовинні дерев'яні будинки та вітряки. Коли говорять про Нідерланди, то я уявляю конкретно таку картинку з мельницями, з вітряками, тому що воно додає такої атмосфери, яку ти точно не побачиш в якихось інших містах. А тут ось ці ось ідеальний газон, мельниці, які де-не-де шевеляться, це прям дуже заворожуюче. І найцікавіше тут навіть не це, а те, що всі ці споруди колись справді стояли в різних селах. Їх буквально розібрали, привезли сюди і відновили в 60-х роках минулого століття. Тобто вийшло таке собі голландське лего для дорослих. Насправді, ці всі вітряки не тільки гарний фон для Instagram Stories. Вони реально працюють. Кожен мав свою функцію, наприклад, пиляти дерево, молоти зерно або ж відкачувати воду. Дуже цікаво спостерігати, як вітрячок рухається, коли вітер не сильний, і коли посилюється, як ці оберти збільшуються. До речі, у Нідерландах колись було понад 10 тисяч таких млинів, а зараз залишилося всього кілька сотень, і Занзес Ханс міцно тримає цю спадщину. Утримувати ці машини минулого задоволення не з дешевих. Десятки тисяч євро ідуть тільки на те, щоб вітряк не розвалився і виглядав пристойно на селфі туристів. І ні, друзі, це не родина спадщини в стилі «дід побудував, батько передав». Більшість млинів під опікою фондів, які бережуть їх як національний скарб. До речі, вхід на територію абсолютно безкоштовний, але за музей чи вітряки треба заплатити. І найбільше всього мені сподобалась ось ця міні-ферма, саме так мають жити тварини. Просто гігантська площа, ще й з виходом далі десь на якісь пагорби. Зараз я вам покажу ще один спосіб отримати свою порцію кайфу. І ні, я зараз не про ці всі дозволені радощі життя, які можна знайти в Амстердамі. Я про сир. Так, у Занзес Ханс це окремий вид задоволення. Тут у сироварні вам запропонують все – від класичного едам до варіантів із трюфелем чи кмином. І так, це буде дегустація, з якої ви точно не вийдете голодними.
Якісно, смачно і, головне, без шансів залишитися без покупок, бо після 10-ї проби ви вже шукаєте гаманець. І ще один доволі впізнаваний атрибут Нідерландів – це дерев'яні черевики, з якими тут реально абсолютно всі фоткаються. А тепер про те, без чого не обійдеться жодна фотосесія в Нідерландах. Так, я про ці дерев'яні черевички – кломпи. Колись це був справжній лайфхак для життя в болотах. Дешево, сердито і ноги сухі. Півкраїни ходило у таких, бо гумові чоботи тоді ще не винайшли. А сьогодні стильний аксесуар для селфі біля вітряка. Голландці знають, як із практичних речей зробити комерційно успішні сувеніри. Як же тут красиво! От просто відчуття, наче це просто якісь згенеровані AI-картинки, які просто не існують. Дуже красиво. А от із будинками тут трохи інша історія. Багато з них – це приватна власність. І в них досі живуть люди. Так, ті самі люди, які щоранку виходять із хатинок 18 століття і прямують не до млина молоти зерно, а до супермаркету. Уявіть собі, ви прокидаєтесь, а за вікном турист із камерою вже знімає ваш ранковий бутерброд із сиром. Іронічно, але мешканці вже давно звикли до такої уваги. Заансеханс – це місце, де природа ніби спеціально підготувала ідеальні декорації. Зелені поля, рівнесенькі канали і ті самі вітряки, які, до речі, не для краси. Вони працюють. Жодних білбордів, які кричать тобі «купи сир», хоча сир тут дійсно крутий. І найголовніше, що тут можна побачити качок і гусей, які абсолютно ігнорують туристів. Я думаю, що з усієї цієї подорожі по Нідерландах найбільше мені запам'ятається саме ця локація. А на заході сонця – це коли навіть найбанальніші речі стають кінематографічними. Це місце стає справжньою голландською листівкою, яку ви звикли бачити на магнітах, а тут вона у форматі 360. На вечір стало ще більш вітряно і від цього дуже так навіть прохолодно. Але я б сказав, що воно точно того варте. І це місце от реально найкрасивіше в Нідерландах. І першим ділом, якби і їхати, то я б їхав от саме сюди. Воно от максимально таке контрастує з іншими місцями. Ви, мабуть, уже почали хвилюватися, як це, Нідерланди, а тюльпанів ще не було? Спокійно. Зустрічайте блог про квітучі успішні Нідерланди. До речі, а ви знаєте, що стало першою фінансовою кризою у світі? Це не нафта і навіть не акції, а тюльпани. От зараз вам здається нормальним заплатити пару євро за букетик тюльпанів. А от в 17 столітті ціни на цибулини доходили до повного абсурду. Уявіть, один тюльпан міг коштувати скільки коштує будинок у центрі Амстердама. Або 3 карети з кіньми, або 2 десятки корів. Все почалося з того, що тюльпани завезли до Нідерландів із Туреччини в 16 столітті. Спершу це була просто красива квітка, але дуже швидко вона стала символом статусу. Багаті купці, аристократи усі хотіли похвалитися рідкісними сортами перед сусідом. Попит зростав настільки швидко, що цибулини продавалися ще до того, як вони проростали. Ну, прям NFT, тільки на мінімалках.
А потім настали дикі 1630-ті роки. Люди буквально втрачали здоровий глузд і продавали своє майно заради однієї єдиної квітки. Почалася масова спекуляція, яку зараз називають першою в історії фінансовою бульбашкою. І як і з будь-якою бульбашкою, вона луснула. Сталося це буквально за одну ніч у 1637 році. Ціни впали в сотні разів. Люди втратили статки, деякі розорилися до останнього гульдена. До речі, гульден – це стара валюта, яка використовувалась у Нідерландах до переходу на євро. Але найцікавіше те, що урок з цієї історії Нідерланди винесли надовго. Тепер країна – найбільший експортер квітів у світі. Щодня з місцевого квіткового аукціону вирушають мільйони тюльпанів у різні куточки планети. Але тепер це стабільний бізнес, а не божевільна гонитва за статусом. Ну а зараз добираємося до найкрасивішої частини Нідерландів – Каунхофу. Схоже, тут є окремі автобуси, хто туди возить. Ми приїхали в понеділок, щоб було менше людей, їх все одно дуже багато, я уявляю, що тут робилося на вихідних. Якщо приїхали після 11-ї, розвертайтесь. Найкрасивіші кадри або зранку до 9-ї, або ввечері за годину до закриття. Кекенгоф – це не тільки парк із квіточками, це справжня вітрина, яка щороку каже всьому світу: дивіться, ми найкращі в квітах. Важко повірити, але вся ця краса виникла не тому, що нідерландці дуже романтичні, а тому, що вони дуже практичні. Спочатку це була звичайна городня ділянка графині Ван Беєрен, яка вирощувала тут зелень для кухні, а Кекенгоф дослівно означає кухонний сад. Але десь після Другої світової війни місцеві бізнесмени подумали, а чому б нам не зробити тут щось типу виставки, щоб усі бачили, які у нас класні квіти, і купували їх більше. І понеслося. Наші тюльпани практично не мають аромату, а виявляється, коли вони в такій концентрації, то це реально дуже класно пахне. Сьогодні Кекенхоф – найбільший квітковий парк у світі. Щороку тут висаджують понад 7 мільйонів цибулин. Ще раз, 7 мільйонів! І все це цвіте одночасно, як по команді. Причому кожен метр цього парку – це конкуренція між десятками виробників, які змагаються, чия квітка більша, яскравіша і красивіша. Мабуть, не шокуючий факт, що Нідерланди є найбільшим експортером квітів у світі. І приблизно 80% усіх тюльпанів, що ви бачите, почали своє життя саме тут, в Нідерландах. Для фермерів та компаній Кекенхоф – це як показ мод у Парижі, тільки замість моделей – тюльпани, гіацинти та нарциси. Тут не просто демонструють квіти, тут показують моду на них. Задають тренди і диктують, що буде популярно наступні роки. І вся ця неймовірна індустрія починається саме тут, у Кекенхофі. У місці, яке колись було просто кухонним городом, а тепер стало головною квітковою сценою світу. Деякі тюльпани виглядають так ідеально, що реально складається відчуття, що вони штучні. От просто ідеальна величезна квітка, ще й такого кольору. Навіть називається, що світовий улюбленець. Але найцікавіше, що на цьому вся нідерландська квіткова імперія не закінчується. Бо ці квіти – це не просто краса, це величезний бізнес. Нідерланди контролюють понад половину світового ринку квітів. Лише через один аукціон щодня проходить близько 20 мільйонів квітів. Це як торгівля акціями на Уолл-стріт. Тільки тут замість цінних паперів цінні пелюстки. Загалом, головна причина, по якій ми їхали в Нідерланди, це є тюльпани. Тут, в принципі, неймовірна атмосфера. Я Аліні казав, давай, поїхали в Нідерланди, тут будуть цвісти тюльпани. І я ще дуже хвилювався, що ми не потрапимо на цвітіння тюльпанів, тому що це залежить від сезону. Але, як виявляється, тут ще величезна кількість в бутонах, тому хвилюватись було не варто. Якщо ви думаєте, що це просто парки з квітами, то ні. Кекенхоф – це типовий прояв нідерландської педантичності та перфекціонізму. Тут кожна квітка знає своє місце, кожен тюльпан висаджений точно у визначений час і точно у визначеному місці. Здається, що навіть вітер дме тільки в один бік, щоб нічого не порушити.
Нідерландці відомі своїм прагненням до ідеального порядку. Це, до речі, і є однією з причин, чому саме вони стали найбільшими експортерами квітів у світі. А тепер про цифри. Парк Кекенхоф – це 7 мільйонів квітів, парк відкритий всього лише 7 тижнів на рік, але за цей час встигають приїхати аж цілий мільйон туристів. І коли ти гуляєш у цьому парку, тобі стає зрозуміло, як це стало можливим. Абсолютна симетрія, жодного зайвого листочка, а газони такі рівні, що здається, їх стригли разом з лінійкою. Коротше кажучи, це найвища форма естетики, доведена до абсурду, але такого приємного і милого оку абсурду. Коротше, ми вже трошечки прогулялися по парку, і я точно можу сказати, що конкретно цей вид тюльпанів мені сподобався найбільше. Вони тут схожі більше таки, я б сказав, на піонів. І взагалі по всьому парку тут дуже різні тюльпани. Вони можуть відрізнятися як висотою, так і взагалі величиною квітки. Вони тут абсолютно різних видів. І також видно, що за ними тут реально дуже добре доглядають, тому що деякі тюльпани, видно, що вже перецвіли, але їх так зрізали. І відповідно таке відчуття, що вся композиція, вона реально свіжа. Окрема тема – це кольори. Це справжня математика. Поєднання кольорів, форми клумб, навіть висота стебел. Усе продумано, прораховано і втілено з неймовірною точністю. І поки гуляєш парком, ловиш себе на думці. Чи можливо взагалі, щоб усе це створили звичайні люди, а не нейромережі? Саме тут, у Кекенхоф, розумієш, що щастя для голландців – це коли все рівно, гармонійно і передбачувано красиво. Бо голландці, здається, ненавидять хаос навіть у природі. І замість того, щоб просто насолоджуватися квітами, вони створюють ідеальні композиції, від яких просто неможливо відвести погляд. Оце дуже красива композиція, мені дуже подобається. І що цікаво, що вони кожного року тюльпани викопують, щоб кожного року були якісь унікальні композиції. Тобто беруть дизайнери, планують, малюють, на якій клумбі будуть які рослини, квіти. І, мабуть, все для того, щоб ми кожного року хотіли приїхати, адже кожного року нові композиції. Навіть якщо ти не фанат квітів, тут є на що подивитись. Англійський ландшафтний парк, японський сад, павільйони з дизайном, як у музеї, вітряк, куди ж без нього, і оранжерея, на випадок, якщо приїдете сюди на пару тижнів раніше сезону. А з назвами, я бачу, вони взагалі не заморочились. От просто тюльпан, який схожий на півонію, називається пароль. А ще водойми, фонтани, мости і скульптури. Коротше, Кекенхоф – це найбільша фотостудія під відкритим небом. Здається, тут телефонів більше, ніж квітів. Але, якщо чесно, зрозуміло чому. Парк ідеальний для фото. Тут ніби спеціально прорахували кут падіння сонця на кожну клумбу. Але насправді не весь парк переповнений людьми, тому що найбільше скупчення – це там, де якісь фудкорти, дитячі майданчики, якісь інші розваги. А якщо прийти сюди вглиб парку, де лише квіти і дерева, то людей, власне, зовсім небагато. Ну і на фоні цих красивих нідерландських полів дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь, якщо ще цього не зробили, а ще ставте вподобайки, пишіть коментарі і надсилайте відео друзям. А ми що? Ми прощаємося, до наступних випусків і па-па!